Yani büyük olmadı çünkü bu söylediğim gibi arka tarafta vermeyiz. Zarfı bırakmıyor da. Ne yapıyorsunuz? Sarkıyor. Дотягується зараз право поле, ще один пенальті! Ще один пенальті на користь нашої збірної. Неймовірно, просто неймовірно. Важко це повірити, але у нас є шанс забути в третього. А тут все було зачіткою, це зачули, тому що підняв Антоні Брамен Трінер. Я могу остановить.